Чао а тутті! Вітаю усіх шанувальників італійської мови. Пропоную вам продовжити вчитися відмінювати дієслова італійської мови, і сьогодні зупинимося на особливостях відмінювання дієслів першої дії відміни. Тобто ми будемо відмінювати дієслова, які закінчуються на «аре», але в них при відмінюванні будуть якісь особливості. Нагадую вам, що розмова йде про презенте індикативо – теперішній час. Серед дієслів першої дії відміни існують слова, які закінчуються на «каре» або «гаре». Ми знаємо, що перед літерою «а» «чі» промовляється як «к», а «джі» як «г». Тож при відмінюванні цих дієслів зберігаються в усіх формах теперішнього часу звуки «чі» як «к», «джі» як «г» за допомогою літери «акка». Це такі дієслова, як «манкаре», «джокаре», «черкаре», «пратікаре», «стаккаре», «негаре», «пагаре», «сп'єгаре», «конюгаре», «легаре», «літігаре». Подивимося, як вони відмінюються. Наприклад, дієслово «джокаре» – грати. «Джоко», «джокі», «джока», «джокіамо», «джокате», «джокано». Або, наприклад, дієслово «легаре» – зв'язувати. «Лего», «легі», «лега», «легіамо», «легате», «легано». Зверніть увагу, там, де з'являється літера «і», за допомогою літери «акка» ми зберігаємо промову «чі» як «к», «джокі», «джокіамо», і «джі» як «г», «легі», «легіамо». Необхідно звернути увагу на відмінювання дієслова «легаре» – зв'язувати, і «леджере» – читати. В них є деяка схожість, але ж треба бути уважними. По-перше, «легаре» відноситься до першої дії відміни закінчення «аре», тож при відмінюванні ми зберігаємо літеру «а» – «лега», «легате», «легано». А дієслово «леджере» відноситься до другої дії відміни закінчення «ере», тож при відмінюванні зберігається літера «е» – «ледже», «леджете» у третій особі множини, «легоно» – закінчення «оно». По-друге, дієслово «легаре» має одну літеру «джі», і ми її промовляємо «лего», «легано». А у дієслові «леджере» – дві літери «джі», які теж треба промовити так, щоб було чутно, що вона подвоєна. «Легго», «леггоно». По-третє, в дієслові «легаре», як ми вже сказали, за допомогою літери «акка» ми зберігаємо промовляння літери «джі» як «г», «легі», «легіамо». А в дієслові «леджере» «джі» промовляється як «джі». «Леджі», «ледже», «леджамо», «леджете». Тож зверніть увагу на ці відмінності, щоб не робити помилок. А зараз поставте відео на паузу і провідміняйте дієслова на «каре», «гаре» відносно цих прикладів. Allora andiamo avanti. Дієслова першої дії відмінни, які закінчуються на «чаре», «джаре», «щаре», при відмінюванні зберігають і в усіх формах теперішнього часу. І тобто ми промовляємо звуки «чі», «джі», «щі». Це такі дієслова, як «комінчаре», «фальчаре», «бачаре», «манджаре», «пасаджаре», «ровещаре» та інші.
Провідміняємо дієслово «комінчаре» – «починати». «Комінчо» – «комінчі». «Комінча» – «комінчамо». «Комінчате» – «комінчано». Дієслово «манджаре» – «їсти». «Манджо» – «манджі». «Манджа» – «манджамо». «Манджате» – «манджано». Дієслово «ровещаре» – перекидати, вивертати на виворіт. «Ровещо», «ровещі», «ровеща», «ровещамо», «ровещате», «ровещано». Зверніть увагу, що в усіх цих словах зберігається літера «і» при відмінюванні. Ставте відео на паузу і попрацюйте самостійно з іншими дієсловами на це правило. Дієслово «ровещаре» можна віднести іще до одного правила особливостей відмінювання дієслів першої дії відміни, за яким у дієсловах із закінченнями «іаре», в формах другої особи «однини», тобто «ти», зберігається літера «і» з наголошеним звуком «і» і втрачається літера «і» з ненаголошеним звуком «і». Це такі дієслова, як «ровещаре», «щаре», «одяре», «інв'яре», «інсідяре», «студяре» та інші. Розглянемо на прикладах. Провідміняємо дієслово «щаре» – «кататися на лижах». «Що», «щі», «ща», «щамо», «щате», «щано». Зверніть увагу на другу особу однини. Наголос падає на «і», тож зберігається ця буква «і» і додаємо закінчення «і», виходить подвоєне «і» – «щі», на відміну від дієслова «ровещаре». У другій особі однини – «туровещі», наголос падає на «е» і ненаголошена, тобто втрачається літера «і» і залишається одна «і». Давайте розглянемо іще один приклад. «Інв'яре» – «надіслати». «Інвіо», «інвії», «інвіа», «інв'ямо», «інв'яти», «інв'яно». У другій особі однини «ту» – «інвії». Наголос падає на «і» і залишається подвоєне «і». Звернемо увагу на деяку схожість і відмінність при відмінюванні дієслова «одіаре» – «ненавидіти» і «удіре» – «чути, слухати». Дієслово «одіаре» – перший дії відміни і має закінчення «о» і «а», «одямо», «ате», «ано». Дієслово «удіре» – закінчення «іре» – третьої дії відміни і при відмінюванні має закінчення «о», «і», «е», «ямо», «іте», «оно». Але ми звертаємо увагу на другу особу однини. З наголошеним звуком «і» – «і» зберігається, подвоєне «і», «оді», з ненаголошеним «і» – «і» втрачається, залишається одне «і» – «оді». Також звертаю увагу, що дієслово «удіре» третьої дії відміни неправильне, і при відмінюванні змінюється також і основа дієслова. Його треба запам'ятовувати. Запам'ятайте, що у дієсловах «інсідіаре», «студіаре» і буде ненаголошений, тобто вони втрачають і у закінченні буде одна «і» – «студі». «Інсіді». Перейдемо до іншого правила. В дієсловах на «няре» «джі-ен» читається як пом'якшений «ні». Тож на письмі «і» не пишеться, окрім другої особи однини і першої особи множини. Це такі дієслова, як «аккомпаняре», «дізеняре», «сеняре», «соняре», «гіняре» та інші.
На прикладі дієслова «сеньяре» позначити, дослідимо, як відміняються ці дієслова. «Сеньо», «сенні», «сеня», «сеньямо», «сеньяте», «сеньяно». Зверніть увагу, що літера «і» не пишеться «сеньо», «сеня», «сеняте», «сеняно». Окрім другої особи однини «сенні» і першої особи множини «сеняму». Провідміняйте останні дієслова за цим правилом. Пероджі абастанца. Статистика показує, що мої відео дивляться 56% підписників. Тож запрошую і другу половину. Будьте ласкаві, підписуйтеся та натисніть на дзвіночок нагадування, і ми з вами продовжимо вивчати особливості відмінювання дієслів в презенте індикативо. Andiamo avanti insieme!